дня, шановні присутні! Щиро вітаємо вас з прийдешніми святами, Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаємо вам міцного здоров'я, мирного неба, добробуту та злагоди вам і вашим родинам. Також наші найщиріші вітання всім, хто сьогодні залітав на відкриття персональної виставки художніх робіт «Скляне різнобарв'я» талановитої жінки Тетяни Бізюк. Як мовиться в народному повір'ї, кожна людина народжується із зернятком у руці. Треба тільки знайти те поле, де зернятко проросте. Немає необдарованих людей, лише треба відшукати той дар. Життя та творчість Тетяни Григорівни є прикладом того, що їй вдалося віднайти як найкраще, найродючіше поле для виразу своєї творчості. І симбіоз таланту та роботи над ним породив прекрасне, що відобразилось на полотні. До речі, Тетяна Бізюк народилася в селі Біла Криниця за 6 кілометрів від Рівного. Малювати почала ще з дитинства. Її батько, професійний художник-вітражист Григорій Якович Плетьонка, був першим вчителем, який навчив її відчувати, розуміти та творити прекрасне. Він завжди хотів, щоб донька стала художницею. Вона навіть деякий час навчалася в художній школі. Та доля склалася так, що вона її не закінчила, а здобула економічну освіту. Та все ж таки бажання займатися творчістю перемогло, і Тетяна Григорівна повернулася до мистецтва. І вже з 2009 року Тетяна Григорівна – постійний учасник мистецьких виставок в різних містах України, серед яких Рівне, Бурин, Ромни, Путівль, Острог, а також мистецький ярмарок «Конотопська битва 2016» у Конотопі. Малювати картини руками не можна, лише серцем, що б'ється в душі, в тій, де мешкає дивний художник, що натхнення черпає в собі. Так, творчі пошуки спонукали Тетяну Григорівну шукати нові техніки, експериментувати, знаходити нові цікаві рішення. Навики працювати зі склом Тетяна Бізюк отримала від батька. І завдяки цим навикам нею була створена нова, оригінальна авторська техніка, яка не має аналогів в Україні. Це створення картин з подрібненого вітражного скла. Техніка складна, але дуже цікава та унікальна в своєму роді. Для справжнього митця мистецтво – це спосіб життя, це найвища насолода. А ще це можливість почуватися людиною вільною та щасливою, адже талант матеріалізується на полотні. Про надзвичайну техніку живопису, про процес створення картин та звідки отримує натхнення на створення своїх картин авторка, як їй вдається так тонко та філігранно передавати бодай найменші дрібнички, спитаємо у самої Тетяни Бізюк. Доброго дня! Всім, хто прийшов, дуже вам дякую. Рада всіх бачити, рада вітати вас. Мене звати Тетяна Бізюк, як вже говорили. Я народилася в місті Рівному, на даний час проживаю в місті Бурині. Творчістю, як сказали, вже почала займатися з дитинства, тому що тато мій художник, і це бажання творити завжди жило мені з самого дитинства. Я постійно малювала, завжди пам'ятаю себе з мольбертом, з кісточками, з красками, з олівцями. І це завжди жило мені і живе зараз. Як би життя не складалося, як би не йшло, в якийсь був період, коли я відклала бажання творити, це було, але я не робила нічого, тому що вирішила економічну освіту здобути. Але вийшло так, вийшло, що той поклик душі, він не давав мені спокою, і я почала серйозно творити, віднаходити нові техніки. І те, що з дитинства було мені закладено, воно якби в свій час вилилося в цю техніку, яку ви зараз бачите. Я хочу також ще подякувати моєму чоловіку, який безпосередньо приймає участь в цій творчості, Віталій Бізюк. Він
допомагає йому у всьому. Без нього би не було би цієї техніки, тому що це складний процес підготовлювати це скло, подрібнення, пересівання. Це все він робить. Якби моя робота тільки робити саме це творити. А остальне все робить чоловік, він робить підрамники, натягує хусти. Ну, все робить, підготовлює, тому що без нього це не було б можливо для мене. Тому що це потрібно було асистента, якому зарплату, напевно, платити, щоб він так багато роботи робив, яку він робить. І я дуже вдячна йому за це. І я вдячна Людмилі Олександрівні, що надано таку можливість провести тут виставку. Нам дуже подобається місто Конотоп, історія міста, краса міста. І ми дуже раді представити цю виставку для жителів Конотопа. І дякую вам за увагу. Якщо у вас є ще якісь питання, я з радістю відповім. Якщо ви знаєте, ну якби Рівненщина – це родина Бурштину. І Бурштин, там дуже багато робиться таких картин з Бурштина подібних. Але в мене було скло вдома батьків. Це ще з тих часів, коли з тих запасів, ще з тих кусочків, коли тато мій робив вітражі, там оставалися це все, там якісь там невеликі обрізки, і він все це там десь складав. І воно у нас завжди було вдома. Я завжди з дитинства гралася цими скляними різнобарвними цими склами. І коли прийшов час, коли я вийшла заміж, коли чоловік на роботі, я не могла так знайти роботу. І шукала, по пошуках була вдома, мені самі якби було скучно, тому що я не могла просто так таким життям жити. І я почала шукати себе і попросила, щоб це скло забрала з дому. І почала експериментувати. Це дуже довго десь тягнулося. Може, років два я тільки експериментувала, там пробувала, чи так виходить, може пересіяти, може. Тому що якби я сказала за Бурштин. Але Бурштин, там зовсім інша технологія, це зовсім інша специфіка. Скло набагато набагато важче. Так народилося це. Це з мозаїки, мабуть, пішло, так? Ну так, так. Зразу пішла мозаїка, там вже з мозаїки. Можна сказати, що я з дитинства з татом завжди багато всяких, ми пробували, нас тато нам давав, ми всяких шпонів, всяких різних матеріалів ми працювали, тому що тато майстерні, ми біля нього, і він нам показував, от скло, от такі є, от є шпон, от є краска така. Якби з дитинства це все в мені було, якісь моменти, вони вже закладені були там. І коли я вже почала це робити, то в мене вже був якийсь опит, якийсь певний досвід цього. А скажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки довговічний може бути літаки? Ну дивіться, скло якби не вигорає, тому що воно вже на сонці не може втратити свій колір. Потім я висипаю це на клей, але клей я вибираю дуже якісний, такий непростий клей. Потім все зверху ще залаковується лаком, спрейним лаком таким теж я вибираю якісний. Ну, я не знаю, я думаю, що як будь-яка річ, воно 200-300 років. Ну так як воно на холсті, так також натягнуто і насипано на холсті, на полотні, то я думаю, так само, як і живопис буде. Ну, ще 100 років не пройшло, я не можу рахувати. Сьогодні на цій виставці присутні люди, які живуть мистецтво, які його розуміють, відчувають, дихають їм, розуміють всі його грані. І сьогодні я хочу запросити до слова начальника відділу культури і туризму Конотопської міської ради Олену Шинкаренко. Шановні присутні, користуючись нагодою, дозвольте мені привітати всіх вас тут. Я вас рада бачити в шахтному залі нашого Центру культури і дозвілля. Привітати вас всіх з новорічними святами, Різдвом. Нехай вам здоровиться всім, нехай щастить, нехай нас оберігає Господь. І нехай буде мир на нашій рідній Україні. І пані Тетяна, що хочеться сказати, сьогодні буде присутніми на вашій виставці. Я ось сказала, моя канала, підійдіть. Першу картину, дякуючи Людмилі Олександрівні, я дуже дякую директору Центру культури. Я хочу, щоб вона вийшла сюди, де вона є. Вона саме, йдіть сюди на вас.
Це вона познайомилася з пані Тетяною, вона запросила до Конотопа цю прекрасну жінку, миткиню, і ми з вами зараз маємо, наразі маємо змогу долучитися до цього прекрасного мистецтва. Але перша картина, яку я побачила, яку Людмила Олександровна, каже, ну що це буде за виставку? Вона каже, зараз я вам принесу картину. Це була картина оці кульбаби, да, прекрасна, в такому срібному кольорі. Вона мені, до речі, дуже подобається, ще оці матки. Вони чудові. Що хочеться сказати? Бути присутнім на такій виставці не вистачає слів. Є емоції, є якісь думки, є слова вдячності, слова пошани до таких людей, котрі, я так зрозуміла, що все-таки мистецтво – це родинне, так? Що якщо батько займався мозаїкою скляною, донька від нього перейняла, я бачу, що чоловік допомагає. Я так розумію, що це ти син тут стоїть у нас, ні? Племінник. То я думаю, що родинне мистецтво це буде продовжуватися. І хочеться сказати, це прекрасно. У нас Конотоп взагалі має дуже гарні традиції мистецькі, культурні, зокрема художні. У нас в Конотопі проходив всеукраїнський пленер художників Барви Малевича, якщо ви не чули. Якщо будете займатися живописом, не тільки скляною мозаїкою, ми вас запрошуємо до нашого міста. Ми завжди раді гостям. І багато-багато художників працює на теренах нашого міста. І були у нас виставки різні. І звагомний, і живопис, і графіка, підказують і портрети, так? І безліч, і різні техніки, і ляльки-ботинки, і вишивки, і писанкарство. Але ще такої прекрасної виставки «Ісла» мені здається, що не було, так? Підказуєте? Не було. Прекрасна техніка, отут є дівчата, у нас художня школа велика в Конотопі, у нас безліч гуртків, студій художніх, і зразкових, і народних, багато дітей займаються художнім мистецтвом. І виставка дійсно прекрасна. Вона вражає, вона надихає. І низький вам уклін, пані Тетяна, що ви своїми золотими руками даруєте людям добро, прекрасне, насолоду. Дякую вам, низько вклоняюся. І на згадку про цей чудовий захід, про сьогоднішню подію, оце подяка від галузі культури Конотоп за персональну виставку, яку отримує Бісюк Тетяна Григорівна від нашого міста, і ті осінні квіти. Джерело життя – це краса, яка багато чому нас вчить, виховує в нас доброту і любов до прекрасного. Краса лікує наші душі, і це особливо важливо в наш час, тому що радість життя у творчості, у всіх його проявах. І саме художники допомагають нам, глядачам, частіше заглядати в наші душі. Щиро дякуємо всім присутнім за увагу і запрошуємо до спілкування з Тетяною Бізюк і перегляду виставки.